На Херсонщині загалом продовжується ліквідація наслідків підриву Каховської ГЕС. Зараз бачите на своїх кадрах чергові моменти евакуації містян. Ну, а я тим часом вас повідомлю про те, що станом на 11:30 евакуйовано уже 1548 осіб. Впродовж минулого дня ДСНС врятували 74 особи, з них двоє дітей. Психологи ДСНС надали допомогу 41 особі. За попередніми даними, у Херсонській області підтоплено 20 населених пунктів на правому березі річки Дніпро та понад 1900 будинків. Всього до ліквідації наслідків залучено понад 1700 осіб та понад 300 одиниць техніки, з них від ДСНС 772 особи та 207 одиниць техніки, у тому числі 33 плавзасоби. Ми розуміємо, як це все виглядає, і завдяки